У цій лекції ми поговоримо про мозговий штурм, який є формою групової праці. Отже, навіщо проводити мозговий штурм? Основна проблема ідеації – це знайти стратегію, щоб генерувати багато ідей і подолати нашу когнітивну лінь. Мозговий штурм це робить, дозволяючи кільком людям проходити цей процес одночасно. І причина його ефективності полягає в тому, що люди можуть почати будувати ідеї один від одного і використовувати матеріал, який пропонує інша людина, як відправну точку для генерування нових ідей. Таким чином, протягом тривалого часу, під час мозкового штурму можна за відносно короткий проміжок часу, приблизно від 45 хвилин до години, генерувати надзвичайно велику кількість ідей, навіть сотні, що набагато важче зробити, коли ви робите ідею власноруч. Існують різні способи проведення мозкового штурму, але дизайнерська компанія IDEA має ряд правил, які протягом багатьох років вони виявляли особливо корисними для продуктивних мозкових штурмів. Одне з їхніх головних правил полягає в тому, що кожен мозговий штурм повинен мати чітку постановку проблеми. Отже, кожен учасник мозгового штурму повинен знати, про що саме мозговий штурм. Кожна сесія зосереджена на певній проблемі чи аспекти проблеми дизайну, і кожен має бути на одній сторінці щодо того, що саме це таке. Інше правило полягає в тому, що кожен сеанс мозкового штурму повинен мати конкретні цілі або правила. І одне з найпростіших – це, наприклад, просто орієнтуватися на кількість. Вони також пропонують, щоб ідеї були пронумеровані, щоб кожен міг відстежувати, наскільки добре проходить сесія. І що один із найпростіших способів генерувати велику кількість ідей є розвиток ідеї один від одного. Тож, якщо хтось запропонує щось і публікує замітку з ідеєю, інші люди мають бути вільними ввійти та розширити ці ідеї та надати різні версії цих ідей та пропозицій. Одне з основних правил мозкового штурму, яке насправді є ключовим, незалежно від того, як ви проводите мозковий штурм, зробіть ідеї видимими, і це можна зробити кількома способами. Одне з найпростіших – переконатись, що у кожного є купа листівок, і що кожна ідея записується на листівки або намальована на листівки, а потім викладається на стіні. Можна також працювати з великими клеєвими дошками або просто з великою кількістю білих дошок по кімнаті. І ідеї можливо накидати або записати на дошці. Що приємно в листівках, так це те, що вони дозволяють набагато легше сортувати і переміщувати ідеї далі. Отже, це один з основних способів, як мозкові штурми в кінцевому підсумку працюють. І нарешті IDEA пропонує спробувати зробити ідеї фізичними. Іншими словами, втілити їх у життя, намалювати їх, використовувати ментальну карту або використовувати будь-яку іншу техніку, щоб дійсно переконатися, що ідея ефективно донесена до інших членів команди мозкового штурму. Як і в інших формах ідеї, ключовий ризик мозкового штурму полягає в тому, що ідеї вичерпуються. Існує ряд прийомів, які можна використовувати, щоб переконати, що генерація ідей продовжується. Мабуть, найосновнішим для мозкового штурму з іншими формами ідей є те, що не слід критикувати ідеї, поки відбувається генерація. І як дотична причина цього полягає в тому, що насправді нас мозок когнітивно генерує та критикує дуже різними способами, що різні частини мозку при цьому є задіяні. І часто, коли в дію вступають критичні частини мозку, це припиняє процес генерації. Таким чином, з усіма техніками ідей, суть цих методів полягає в тому, щоб дозволити людині дійсно просто генерувати, вимикаючи критичні частини свого мозку, щоб мати можливість йти на кількість, і те ж саме стосується мозкового штурму. Тож, критика ідей вичерпує мозковий штурм швидше, ніж будь-що інший, і
І ось чому важливо, щоб кожен усвідомив, що оцінка здійснення ідеї, які генеруються, оцінка їх якості не є тим, що потрібно робити під час мозкового штурму, принаймні не під час сесії, коли ідеї створюються. Інші випадки пастков, яких слід уникати, роблять мозковий штурм справді впорядкованим. Генерація ідей безладна. Це безладно, коли хтось малює, і безладно, коли проводимо мозковий штурм. Таким чином, такі речі, як чергування або віддавання владних повноважень, насправді не мають місця в мозковому штурмі. У ідеї дуже чітко говориться про те, що насправді всі ці правила мають бути важчими, що використовуються в інших соціальних взаємодіях. Здебільшого їх потрібно призупиняти під час мозкового штурму, щоб звільнити всіх, щоб зробити внесок якомога вільніше. Ще одна річ, яку слід уникати, це занурення в глибоку розробку ідей. Знову ж таки, суть мозкового штурму полягає в тому, щоб генерувати багату кількість ідей. А ідеї в кінцевому підсумку виявляються багатообіцяючими, та ті, які багатообіцяючі, можна розвивати далі. Але мозковий штурм не для цього. Перемикання на деталі, що занадто далекі від проблеми, яку намагаються вирішити сесія, є ще однією пасткою. І нарешті, ніщо не закриває процес швидше, ніж зупинка дослідження або спроба досліджувати щось набагато більш пізнавальним способом. Отже, щоб все рухалось, не критикуйте, а просто генеруйте та вносьте ідеї якомога швидше під час сесії. Отже, як нам продовжувати рухатися? Є кілька способів переконатися, що ідеї продовжують текти. Один із способів є мозковий штурм вирішення окремих проблем, які були визначені за допомогою таких методів, як перелік помилок, яким обговорювали кілька лекцій тому. Ще один спосіб зробити це – розбити процес або проблеми проєктування на етапи, а потім обдумати ідеї для кожного з цих кроків. Визначення місць для інновацій в рамках проблеми проєктування. Таким чином, найплідніші місця, де дизайнерське рішення може зробити найбільшу різницю, а потім дійсно вирішити цей простір під час мозкового штурму – це інший спосіб, а потім дійсно розглядати іншу точку зору. Отже, подивитись на проблему дизайну з точки зору різних користувачей або від різних зацікавлених сторон і побачити, як змінюється перспектива, які речі можуть бути актуальними. Це ще один спосіб продовжити генерацію ідей. Нарешті, це важливо мати ведучого для мозкового штурму. Хтось, хто стежить за тим, щоб ці правила дотримувалися, щоб люди не йшли на конфлікт, зокрема, щоб стежити за критикою ідей, які неминуче виникають під час кожного мозкового штурму, і припиняти цю критику. Отже, роль наглядача полягає в тому, щоб дійсно трохи відсторонитись від процесу генерації ідей, щоб він чи вона могла спостерігати за процесами і переконати, що процес проходить ефективно. З точки зору структури існують різні способи проведення мозкового штурму. Одна дійсно гарна техніка, яку я б хотів вам представити, це те, що розроблено Хокон Фастом і Еріком Паулсом, які працювали в університеті Карнегі Меллона на момент розробки цієї техніки. Ця техніка має на меті надати трохи більше структури процесу мозкового штурму. І спосіб, який Ерік і Хокон це зробили, полягає в тому, що ми додамо побажання, вписавши їх до мережі. Це шлях до створення таблічної форми, де є список об'єктів, які генеруються у верхній частині сітки. І в цьому випадку, для прикладу, згенеруємо, скажімо, 10 об'єктів, які ви повинні зв'язати зі снігом або холодною погодою. Це можуть бути такі речі, як куртка, чи черевики, чи лижі, чи снігочисники,
ковзани. І ви пишете ці об'єкти на верхні частини мережі чи сітки, і це можна зробити на нашій дошці для плакатів. Це також можна зробити на білий дошці. Таким чином, чим більше місця у вас є, тим легше проходить процес. А потім вздовж іншої осі ви можете обдумувати різні елементи керування або методи керування об'єктом. Таким чином це може бути ручки, чи повзунки, чи голосове керування, тиск тощо. І вони розміщуються в лівій колонці вдовж дошки. Тоді вам залишиться комбінація об'єктів і способів керування цими об'єктами сіткою і стака мірок, де ви можете об'єднати елементи керування і об'єкт. Тоді суть мозкового штурму полягає в тому, щоб створити ці комбінації речей. Та ви можете запитати себе. Отже, якщо ви сказали, що чесник з голосовим керуванням, то для чого це можна було б використовувати? Що може голосове керування для снігоочисника? Або чи може бути корисний датчик тиску на рукавичці? Потім сеанс мозкового штурму будується так, щоб заповнити якомога більшу частину матриці за обмежений проміжок часу. Наприклад, приблизно 10 хвилин. Або наскільки ви зможете. Знову ж таки, ідея полягає в тому, щоб не турбуватись про те, чи гарні ці ідеї, які ви генеруєте. Ви просто хочете продовжувати їх генерувати, щоб цю структуру можна було прийняти та адаптувати до будь-якої проблеми дизайну. Це може не бути пов'язане зі снігом або ручками. Але ідея полягає в тому, щоб придумати межі, які дозволять генерувати багато ідей щодо проблемної області. І робити це більш структурованим способом, щоб вся група змогла систематично переміщатись з цим дизайнерським простором і генерувати багато ідей. Одна річ, яку ви дуже швидко помітите, коли почнете робити мозковий штурм, це те, що він дійсно інтенсивний. Це емоційно інтенсивно, це когнітивно інтенсивно. І приблизно через години люди просто виснажуються. Отже, після плідного мозкового штурму ви нагородіть себе. Візьміть торт, відпочиньте та насолоджуйтесь добре виконаною роботою, тому що хто гарно працює, гарно снідає. Ви згенеруєте десятки і, можливо, сотні ідей, які можна використовувати в решті процесу дизайну. І це варто відзначити. Побачимось наступного разу.